Вітаннячко. Тут цікавий коментар під роликом, в якому я на пальцях там показував регулятор, побудову регулятора по двом уставкам на прикладі керування резервним генератором, автоматичним запуском. Це регулятор, ще дядьки, які паяльником нагрітим носі ковиряються, називають тригер Шмідта. От. І тут приходить чувак, каже, слишком збиточна система. Половину викинуть можна или обойтись програмою на IC-10. Неуд за незнання предмета. Ми зробили неуд. Хочеться сказати, шановний сенсей, ти ж покажи свою схему. Мені дуже цікаво, як ти реалізуєш тригер Шмідта або регулятор по двом уставкам, половину мікросхем викинувши. IC-10 мені не цікаво, що ти там напишеш. Або трендиш. Так що давай свою схему в Discord там, чи куди-небудь, чи можна словесне, даже словесне описання прямо тут, в коментах. Так, але неуд треба виправляти. Тим паче, що підвернувся такий варіант. Давай побудуємо регулятор по двом уставкам, трошки простішу схему, варіант. Трошки на другому прикладі. Того, що тригер Шмідта і регулятори по двом уставкам, вони універсальні. Тобто це on-off регулятор з петлею гістерезісу. Як тут хтось замітив вірно, що це гістерезіс. Так, це гістерезіс. От. І підвернувся мені случай, побудував схемку для того, щоб продемонструвати, як тригер Шмідта можна зробити без одного компаратора. Значить, це повний варіант. Це повний варіант регулятора по двом уставкам. Що у нас тут? На вході є якісь значення, яке ми читаємо, і є два компаратора. Ми порівнюємо це значення з першою уставкою і з другою уставкою. Перший компаратор порівнює з першою, відповідно, а другий порівнює з другою. На виході кожного компаратора, що таке компаратор? Це просто, якщо у нас там температура, наприклад, яку ми вичитали, більша, ніж якесь значення, значить компаратор видасть одиничку. Це буде compare unit звичайний. Тобто це звичайна умова. І далі цих два компаратори підключені на вход селектору. Селектор вибирає, який з компараторів буде керувати нашим керуючим вихідним сигналом. Тобто ми вмикаємо або вимикаємо генератор, там, чи кондиціонер, чи нагрівач якийсь. Неважливо. Це універсальна схема. От. І от для того, щоб у нас працювала ця система по двом уставкам, щоб формувалася та петля гістерезісу, зона нечутливості, нам потрібний зворотній зв'язок. От ми просто беремо тут оцей селектор і з нього ж знімаємо керуючий сигнал для селектору. Тобто селектор буде керуватися станом системи. Той керуючий сигнал, який він видає на вихід, одиничку чи нуль, той же сигнал буде ним керувати. Тобто, що у нас стається? Якщо вхідне значення, от селектор в першому стані, він зараз подає, розглядає значення, яке значення порівняння першого компаратору. Тобто ми зараз вхідне значення порівнюємо з першою уставкою і дивимося, як тільки це значення вхідне виконається ця умова, селектор перейде в другий стан, відповідно одиничку подасть на керуючий сигнал і перемкнеться на розглядання другої умови, другого компаратора. От так і зворотній зв'язок звичайний, і так і працює оця петля. Так і працює ця петля, по суті, в електроніці це називається компараторами, це називається тригером, це частина. Але ну, у нас це селектор в грі. От. Але справа в тому, що це повна схема, це повна класична, стандартна, універсальна схема. Тут можуть бути будь-які умови, ми можемо порівнювати вхідне значення, можуть декілька значень. Тобто цей компаратор буде порівнювати температуру з якоюсь уставкою, а цей буде по тиску. Тобто ми вмикаємо по температурі схему, а вимикаємо по тиску. Тобто він універсальний. Він універсальний. Отака схема, вона універсальна. Але дуже часто в самій грі в цій, да, у нас досить примітивні такі речі, коли нам потрібно один якийсь параметр тримати і формувати оцю петлю гістерезісу, по двом уставкам тримати, від і до, наприклад, температура. Тобто у нас є якась холодильна установка, давайте я її покажу,
От, у нас так є тут така холодильничок такий. От. І він має вмикатися, наприклад, коли ми досягаємо 300 кельвінів, це 273, 300 мінус 273, скільки це по Цельсію буде? 273, 27 градусів. Досягаємо 27 градусів, запускаємо холодильну установку, вона охолоджує у нас до 295 кельвінів, тобто на 5 градусів вона опустила до 22, 23 градусів, от, і зупинилася, вимкнулася. Тобто ми, повітря нагрілося в приміщенні, холодильник запустився, такий собі холодильник, я вам скажу, але ну, для теста, мені для демонстрації підійде. Холодильник запустився, охолодив на 5 градусів, тут в мене дві уставочки, тут... А що ти показуєш? 295. Тут 300 має бути. 300, от. 300. Доганяє температуру до 300 кельвінів, включається холодильник, спускає до 295. Справа в тому, що... Давай повернемося до діаграмки. Коли у нас, тобто у нас тут зараз селектор вибирає між двома сигналами з компараторів. Але якщо у нас на компараторах однакова умова, якщо тут ми дивимося, температура більша, і тут температура більша, то ми селектором можемо вибирати не компаратор, а уставку. І один компаратор ми можемо просто викинути. Ми його викидаємо. І у нас оця уставка, у нас оця уставка підключається на селектор. Оцей другий компаратор ми... Куди ти поїхала, диви? Я так зараз не перемалюю бігом. Бо воно, бачиш, я запустив тільки запустив оцю штуку. Коротше, ви поняли, да? Одна уставка отут на селекторі, друга уставка отут на селекторі. Давайте лінії позабираємо. Тобто селектор у нас вибирає між першою і другою уставкою, і його сигнал вичитується і йде на компаратор. Компаратор. Так, ні, це треба намалювати. Не так. Не так. Не так. От, вхідне значення порівнюється з уставкою, яка вибирається селектором. А селектор керується тут зворотній зв'язок з виходу компаратора. Уже. Тобто у нас якесь вхідне значення, ми міряємо температуру, наприклад. От. Це так криво, але буде зрозуміло. Ми беремо температуру з термодатчика. Взяли температуру з термодатчика, компаратор порівнює. Якщо ця температура більше, в даному випадку у нас не верхня уставка це 300, а оця уставка це 295 кельвінів. От, ми поміряли температуру, дивимося. Компаратор міряє, якщо вхідна температура, то вхідне значення більше, і на другому вході у нас підключена через селектор уставка. Вхідне значення, уст. Треба буде ще одну схему намалювати, я щось, бач, не підготовився, але так буде. От. Вхідне значення більше того, що приходить на другий вход, значить він видає одиничку. Видає одиничку, і ця одиничка у якості керуючого сигналу, зараз красиво намалюємо так от, да? Оп. Отако буде керуючий сигнал у нас. Оця одиничка в якості керуючого сигналу, тобто якщо як тільки ми перескакуємо за 300 кельвінів, на компараторі у нас з'являється одиничка, ця одиничка перемикає селектор, і тепер селектор розглядає 295. У нас більше 300 кельвінів вхідне значення. Відповідно, воно однозначно більше, ніж 295. Але одночасно з цим, компаратор оцим сигналом, одиничкою, запускає наш холодильник. Холодильник починає знижувати температуру в приміщенні, вхідне значення
з термодатчика починає спадати. Як тільки досягає 295, а оскільки у нас компаратор зараз дивиться через селектор на оцю уставку, відповідно, тут з'являється нолик, оскільки умова перестає діяти, з'являється нолик, селектор назад перескакує на першу уставку, на 300, і оцей нолик подається і вимикає у нас холодильник. І холодильник знову чекає, доки ми наберемо температуру до 300. Тобто ми працюємо в діапазоні від 295 до 300. На 300 вмикаємо, спускаємо до 295, ну, до гори дригом. Тут цього не треба перевернути цього. Ви поняли? Тобто, як воно працює, приблизно я на пальцях, як треба, треба гарну схемку намалювати. Але це треба часу, у мене зараз часу обмаль того, що до 9 годин маю записати. От. Давай тепер перейдемо до самої схеми і до тестування. Так, значить, що у нас тут звідки береться? Тут у нас суперхолодильна установка на рідкому... Бляха, щось часто штормить. Диви, другий це і знову штормить. Значить, Logic Reader читає у нас температуру. Температуру він читає з цього фільтраційної установки, бо тут на вході. Ну, ви ставте собі газовий сенсор, якщо хочете. У мене тут стоїть фільтраційна установка, в неї є вихід, тут посівка стоїть. Це температура газу в приміщенні. 296, там видно в тултіпі, 296 кельвінів. От. От у нас компаратор, який порівнює цю температуру, дивиться, якщо вона більша, ніж якась уставка. Уставку він бере з селектора. А селектор дивиться в нульовому стані своєму. В нульовому стані він дивиться на 300 уставку, а в першому стані, тобто якщо він буде на нього одиничка буде подана от на цей сигнал, Logic Compare, да, прийде одиничка, він перемкнеться на другу уставку, тут 295, відповідно. І керується він сигналом, який знаходиться на компараторі. Тобто результат порівняння виміреного сигналу з уставкою через селектор буде впливати на селектор. Сигнал на компараторі, якщо зміниться на одиничку, селектор перейде на цю уставку. І потім буде, як тільки пропаде оце от з компаратора, він перейде обратно на це. Ну і відповідно з компаратора сигнал ми за допомогою бетчрайтера, давай викрутку візьмемо для того, щоб було наглядніше. От. Тут у нас селектор, ми порівнюємо щитане значення Logic Reader, порівнюємо, якщо воно більше, чим значення на селекторі, селектор відповідно дивиться на одну пам'ять, на другу пам'ять, і керується сигналом з компаратора. Також цей сигнал з компаратора для того, щоб у нас щось регулювалося, так? Бо у нас система, якою ми керуємо, об'єкт управління, це температура в приміщенні і холодильна установка. Тобто це орган керування температурою в приміщенні, об'єкт управління це приміщення і холодильна установка. А це собственно, бачите, русизм. Відповідно, система управління. От. Тобто бетчрайтер для того, щоб запустити всі три холодильничка у нас, він дивиться на компаратор, бере сигнал з компаратора і записує всі холодильнички, liquidual cooler, в змінну on. Дивимося, значить, у нас уставка 300, давай трошки підігріємо. Давай трошки нагріємо це все діло. Подивимося, доженем зараз температуру до 300 і подивимося, заодно поглянемо, як цей холодильничок справиться. Він такий собі цей холодильничок, 253К. Там рідкий вуглекислий, вуглекислота рідка всередині і полютент. Полютент непоганий хладоген, до речі. У нього там, так, 298. У нього фазовий переход у полютента в дуже-дуже зручному такому місці. Так, тормозни. Нагрівається, 299. Так, давай подивимося. На компараторі у нас 0, селектор, відповідно, дивиться на 300. Тобто компаратор зараз порівнює уставку 300. О, запустилося. Запустилося. Компаратор дивиться тепер на 295, селектор порівнює з 295, поки температура не впаде до 295. Падає? Падає, слухай, працює. Диви.
Як тільки температура впаде до 295, компаратор впаде на нолик. Тобто, якщо температура впаде нижче, ніж 295 кельвінів, компаратор видасть нолик, селектор перемкнеться і знову почне дивитися на 300. Ну, 22 градуси десь має бути. Ну, оп, 21 градус. 273.15, да, тут у нас абсолютний ноль. От, 21 градус. Тобто ми десь на 27, скільки, на 300 кельвінів ми вимкнулися, на 300 мінус 5, на 295 кельвінів вимкнулися. І знов чекаємо, поки потихеньку, потихеньку у нас там температура наженеться, набереться, скільки треба. Відповідно, неуд... Тепер не неуд, тепер можна ставити тройку, бо ми викинули одну мікросхему, але наголошую на тому, що це можна все назад, назад верни мені. О. Наголошую на тому, що отакова схема регулятора по двом уставкам – це повна універсальна схема. Всі інші ніхто там не викидає. Чого? Того, що нам може бути така ситуація. Тобто ми можемо спростити тут, в даному випадку, коли у нас умови на обох компараторах однакові. Мало того, що умови однакові, а ми ці умови порівнюємо один вхідний сигнал з різними двома уставками. Тоді ми селектор можемо перенести сюди, щоб він вибирав нам уставки, а виход селектора ми подаємо на компаратор. В такому випадку ми один компаратор можемо викинути. Але оця схема – це повна схема. Тобто, якщо вам потрібен, краще використовувати, ну, мінус одна мікросхемка. Звичайно, це простіше, все робиться на IC10, на мікросхемах, але ми тут про автоматику на таких чіпках, на чіпах, на чіпах. От. Вони цікаві, ці чіпи, але після того, як ввели IC10, то вони, в принципі, не дуже й потрібні. Тому що зробити мікросхемку собі і запхати десь в якийсь такий корпус, взагалі універсальний корпус. І три датчика має, три датчика газу має корпус цей. Мало живиться, два входи додаткові. Взагалі, дуже класна універсальна штука. Та ще й фільтр. При цьому рекомендую. Корпуса всі отакі мають бути. Так, на цьому все, наверно, да? Може щось упустив, не знаю. Зараз треба передивитися і опублікувати до 9 годин, бо в 9 вимкнуть світло. Почуємось.